Що це в нас є? Це є листи до Гаї Катерин твоїх. Звіти повстанських підрозділів, пропагандистські листівки, допити Служби безпеки ОУН та агітація проти виборів до Верховної Ради ОРСР. Ці архівні документи збереглися в майже ідеальному стані. Виглядає, ніби їх от недавно хлопці попрацювали, надрукували його, і от хоч зараз давай провідниковий звіт. Вологу з них зараз витягнуть, зараз ми їх розподіляємо по групах, відповідно, по звітах, по з різних територіях, по, наприклад, документи пропагандивні, головного осередку пропаганди, якісь списки втрат, наприклад, в нас є, і, ну, і по інших групах. Документи датуються 1945-46 роками. Тут історія окремих повстанських підрозділів. Найціннішими науковці називають списки втрат учасників визвольного руху. Ми можемо дізнатися псевдоніми, а також вказані імена учасників визвольного руху, їх посади, які вони займали, місце загибелі в боротьбі, проти кого вони загинули. І, власне, тоді ми можемо відтворити їхню біографію, долю, що з ними сталося. Унікальною знахідкою є і невідомого типу буфони – підпільні гроші повстанців. Бачимо тут номінал 10 карбованців. Тут номінал 100 карбованців. Це гроші підпілля, які виготовлялися повстанцями і для потреб підпілля використовувалися в обмін на радянські карбованці. Вважалося, що після того, як Україна стане незалежною державою, люди, які зберегли бофони, можуть отримати від української держави компенсацію. Науковці запевняють, знайдені архіви надважливі. В них звіти повстанських підрозділів із Тернопільщини та Франківщини, про бойову діяльність яких інформації досі було небагато. Стосується локальної території, стосується епізоду діяльності українського визвольного руху. Зокрема, треба зауважити, що в комплексі виділяється кілька тем. Це українсько-польські стосунки, це діяльність Української повстанської армії, це звітна документація про стан і діяльність підпілля з багатьох областей за 46-45 рік. Утім, є і втрачена документація, кажуть фахівці. У сховку, де знайшли бідон, також був і металевий ящик з-під німецьких мін. У ньому рештки документів, які реставрації вже не підлягають. Що саме в них було, історики лише здогадуються. Це мала бути агітація проти радянізації західноукраїнських областей 40-х-50-х років. Це могли бути звіти повстанських груп про перебіг або бойових дій. Це мала бути пропаганда. Уцілілі документи після реставрації оцифрують в електронний архів, а металевий ящик передадуть до музею. Марта Шакула, Євген Радіон, Львів, 5-й канал.